Я знову вітаю вас на нашому каналі. Ми сьогодні продовжуємо почату на попередніх наших заняттях тему, тобто це світ психічних явищ. Сьогодні у нас переважно пізнання емоцій та мотивації, але ми перейдемо до ієрархії потреб у тваринному світі, і це буде початком великої такої частини зоопсихології та етології, яку ми будемо розглядати впродовж декількох практик. Ну і ми заповнили з вами частину цієї таблиці, тобто когнітивна психологія. Попереднього разу ми розібралися, ми поговорили про сприйняття, про почуття, про спілкування в тваринному світі. Ми побачили, як тварини спілкуються і як вони передають сигнали, як вони передають інформацію. Тож ми також дізналися, що більшість тваринних видів спілкуються про дуже обмежений набір речей, що обертаються в основному навколо пошуку партнера, хижаків, тобто небезпеки, і їжі, пошуку їжі і води. Будь-яка інформація, яку отримує тварина, є стимул до дії, тобто з'явилася певна мета, і потрібно прийняти рішення, як досягти цієї мети. Стимул призводить до реакції, тобто завдання вирішити проблему, і тварини повинні думати, як її вирішити. Причому сама проблема повинна бути дуже важливою, інакше її можна просто проігнорувати. Але неважливих проблем у тваринному світі не існує. Пошук їжі, води, захист від хижака або питання просто розмноження завжди є дуже важливим. Тобто вони забезпечують виживання, вони мотивують певну поведінку. І так термін, який часто використовують для позначення цих всіх зв'язків, стимул, реакція, це мотивація. Мотивація. Є конкретна мета, яка об'єднує все, тобто емоції, пізнання світу, саму мотивацію з поведінкою. І у поведінковому контексті входом є внутрішні та зовнішні стимули, а виходом сама поведінкова реакція. І все, що ми говорили на попередніх практиці, обговорювали, це все зовнішні чинники, сигнали середовища. Додаємо сюди внутрішні фактори. І внутрішні фактори самі включають сам організм, сигнали, що спрямовані на підтримку гомеостазу, там гормональний баланс, генетичні фактори і інстинкти. Більш того, всі стимули можуть спонукати до швидкої реакції, тобто швидке вирішення проблеми, або вони можуть подовжувати відповідь, тобто можна її відкласти, відкладати, або просто не виконувати завдання швидко. З часом було розроблено декілька концептуальних моделей, що описують, як мотиваційні системи можуть впливати на поведінку тварин. Ну, тут багато прикладів, так, мотивації. Всі ці моделі включають різні аспекти поведінки, такі як ставлення до проблеми, механізми зворотнього зв'язку та просто роль внутрішніх і зовнішніх факторів. І це оригінальний переклад у мене є. Насправді теорії мотивації набагато більше. Всі вони спрямовані на пояснення мотивації у людини. Ми виділимо лише деякі з них, ті, які можна застосувати до тварин. Тобто сама мотивація – це процес, який визначає інтенсивність, спрямованість і наполегливість всіх зусиль індивіда, особини, так, для досягнення мети. Ну, ми знаємо, для людини це вся ця концепція, вона дійсно працює, і цьому треба навчатися, да, як мотивувати людей. А давайте подивимось тепер на тваринний світ. Ви бачите імена, прізвища, які ми вже багато зустрічали, да, чого нам вже нагадували багато разів і про Скіннера, і про Бандуру. На чому ґрунтуються їхні ідеї, ви вже знаєте, ми це обговорювали. Да, давайте перейдемо тепер на
теорію змісту мотивації, і от ми бачимо, це переважно були процесні теорії мотивації. Причому ці теорії базуються на різній поведінці, і на вродженій, і на набутій. Тобто ми зараз їх розділяємо. Знову ж таки, як на попередніх наших заняттях, ми розглядали методи дослідження, да, набутої поведінки і вродженої поведінки. І перша теорія, яка пояснює все через інстинкти, ми сам починаємо з простого, да? А інстинкти ми вже багато разів обговорювали з вами, ми вже знаємо, як вони побудовані, тому я не буду на цій теорії довго зупинятися. Інстинктивна мотивація – це, в принципі, це складна поведінкова реакція, яка є автоматичною та незасвоєною. І зустрічається у всіх членів виду, наприклад, просто материнська поведінка, так, материнська поведінка у тварин, наприклад, інстинкту, який ми з вами розглядали попередніх разів, той самий вроджена модель поведінки, так, у всіх членів виду, і вона незмінна. Але інстинкти мало обумовлюють, звісно, поведінку у людей і у вищих тварин. Виключення може знайти, наприклад, тільки як у статевій поведінці та, звісно, у батьківській поведінці. Я не дарма її використовую як приклад. Вона майже незмінно проявляється в всіх організмів ссавців і не тільки. Так? Ми йдемо далі. Друга теорія потреби. Цікава, да? Потреба – це необхідність. Це такий біологічний стан, при якому організму не вистачає чогось. Тобто чогось необхідного для виживання. Наприклад, їжі або води, або просто кисню. Виникає такий потяг. Це стан напруги, який спонукає організм вернутися до стану гомеостазу, да? Тобто більш збалансованого свого стазу, стану внутрішньої рівноваги, і організм підпрямовує цей гомеостаз, рівновагу в своїх системах, тобто він підтримує. Відхилення від гомеостазу викликає збуджений стан, цей потяг для того, щоб вирішити цю проблему. Тож потреба, необхідність, да? І потяг, який направлений на вирішення цієї проблеми. Цю теорію запропонував Вільям МакДугал ще в 24-му році попереднього століття. Він досліджував гомеостаз в організмі. Я вибрала приклад, пов'язаний з саме підтримкою температури тіла і температурного балансу, причому на різних організмах, тобто поікілотермних і гомеотермних. Тому що це складніше, ніж просто пити воду. Коли астматичний баланс в організмі зміщений, просто додай води. Да? Ви знаєте, що деякі тварини здатні підтримувати температуру свого тіла на відносно постійному рівні, ендотермічні, а інші не можуть цього робити і залежать від температури навколишнього середовища, ектодермічні. Да? Це дозволить контролювати їх поведінку і спосіб життя в цілому. Тобто, що роблять ендотермні тварини? В холодну пору року будуть економити ресурси, нарощувати хутро, шерсть, так, накопичувати жир, або просто як цей кіт намагатимуться знайти людський теплий дім для проживання, так, і щоб їх охороняли і гріли їх. Тварини, що не можуть підтримувати свою температуру тіла, вони підуть зовсім іншим шляхом, як ця навіть замерзла жабка. Вони просто впадають в сплячку, вони промерзають, у них немає іншого виходу. Але поведінка їх абсолютно різна. Я залишу посилання на дуже цікаву статтю, ви можете знайти більше інформації або скористатися відео з фізіології терморегуляції. Ну, тут різниця у цих поведінкових реакцій у різних видів навіть просто ссавців. Да? Як сама терморегуляція
проходить на поведінковому рівні. Так? Це дуже цікаво, ви можете скористатися. Це нещодавна стаття в журналі Animals. Інший приклад мотивації в залежності від потреб організму. Давайте подивимось на левів. Звісно, леві – це дуже сильні тварини, вони полюють такими скоординованими групами. Вони менш витратливі, ніж, наприклад, гієни. Причому, що їх відрізняє? В гієн серце становить десь 1% від загальної маси тіла, а у левів маса серця складає тільки 0,45. Це у самців, а 0,57% у самок. Це така найбільша з нині живучих кішок. Вага може бути до 250 кілограмів. І таким чином леви можуть швидко бігати лише на короткі дистанції. І під час нападу, да, вони повинні бути близько до жертви. І це не гепард, зовсім не гепард, тому що гепард десь 40-65 кілограмів. Зовсім інша будова тіла, як ви бачите. Да? Хоча це не марафонець, але він може дозволити собі полювати одинаково. Да? Різниця є. Леви використовують фактори, які допомагають досягти успіху в полюванні, зокрема, вони полюють вночі. У більшості випадків кілька левиць оточують жертву з різних сторін, і крім того, леви полюють раз на 2-3 дні, але можуть, в принципі, не їсти і тижнями. Тут ми бачимо ще деякі важливі деталі. Вибір розміру здобичі, звісно, так. Тому що якщо у вас велика компанія друзів, їжі повинна бути багато. І в основному це копитні тварини великої маси. Загальна статистика зібраних в ході різних досліджень показала, що леви харчуються савцями вагою від 190 кг до 550 кг. Це великі тварини. Гепарди полюють вдень. Дивимось так. Вони не бояться бути поміченими. Полюють переважно на середнього розміру тварин, тобто це газелі, імпали, телята, антилоп, гну, а також зайці. І 87% їх здобичі – це газель Томпсона. Вага їх самців там 20-35 кілограмів, а самок десь 15-25. Крім того, до тих пір, поки нема потреби в енергії і нема почуття голоду, лев не має агресивного ставлення до жертви. Лев проходить повз жертв, так, і причому, да, близько до стада, але всі вони виглядають спокійними. Да, вони звернули увагу на наявність хижака, але вони не біжуть. Бо ці тварини знають принципи, за якими діє лев, як він полює і коли він несе небезпеку. І так, нова теорія мотивації – це теорія стимулювання. Це те, що спонукає або заохочує щось робити. Для людей це премія, похвала або гроші. Це дуже добре мотивує, да? З тваринами ми використовуємо їх улюблену їжу як нагороду дуже часто, да? Але іноді мотивом стає саме змагання, да? Думаю, ви пам'ятаєте це відео, тварина відчувала такі всплески емоцій, так, які самі по собі є мотивацією. Так? Тут ми пояснюємо, що ми можемо робити щось, щоб отримати зовнішню винагороду. І, тобто це стимулювання, це фактор середовища, який мотивує поведінку. І це теорія стимулювання Боулса 67-го року. Це розпізнає взагалі альтернативи джерела потягу, крім внутрішніх стимулів. І, звісно, ще у нас є такі статті, які розкривають цю тему.
емоції і мотивації. Так, і давайте спробуємо згадати ще фізіологію. Ми вже знаємо структури головного мозку, які беруть участь в формуванні такої поведінки. Тут не тільки задоволення від отримання цих нагород, да, похвали і так далі. Все трішки залягає глибше на рівні вегетативних навіть функцій. Далі, за посиланням нижче, ви теж можете перейти на наші заняття і побачити саме, де знаходяться ці центри. Таламус, гіпоталамус, так, лімбічна система, тобто емоціональний аспект в поведінці. Ну, а ми знову ж таки йдемо далі. Тепер перейдемо до когнітивної групи теорії мотивації. Тут ми бачимо зовнішню проти внутрішньої мотивації, якби сперечання між двома теоріями. Зовнішня мотивація, участь у певній діяльності або в поведінці, яка або зменшує біологічні потреби, або допомагає отримати стимули, зовнішнього нагороду. Внутрішня мотивація – це участь у певній діяльності або поведінці, тому що сама поведінка приносить особисту винагороду, або тому, що участь у цій діяльності відповідає очікуванням, да, які має індивід. З біологічними потребами ми з вами розібралися. Далі я їх просто нагадаю. Так, біологічні потреби, тобто вони ще називаються фізіологічними потребами, які мають вирішальне значення для виживання, тобто фізичного благополуччя. Ну, це ми вже обговорили: це їжа, вода, відпочинок, уникнення болю. А от тепер розбираємось з соціальними потребами. Да, ви не помилилися, у тварин вони теж є потреби, що набуваються в результаті навчання та досвіду, і вони, як правило, у групі. Да, мотивація якихось досягнень, турбота, афіліативний мотив. Так, ну і давайте розберемось. Тут прикладів багато. Тобто бачимо, що ці форми мотивації на базі вродженої та набутої поведінки. Побачили новий термін у психології — афіліація. Так, це зв'язок. Зв'язок — це бажання перебувати в компанії, тобто інших, так, особин, потреба створювати такі теплі, довірливі, навіть емоційно значущі відносини з іншими особинами свого виду. Ну, якщо вже нема такої здатності мати поблизу особин свого виду, то тварина може контактувати з особинами навіть інших видів. Ну, це ми бачили, да, в одній сім'ї може вживатися і собака, і кішка, і мати дружні стосунки. Бажання зблизитись з іншими індивідами, тобто це дружба, любов, спілкування, це все підлягає під поняття афіліації. І ми повернемось до цього, а поки повернемось до цього от слайду, ми зараз тут. Да? Існує кілька теорій потреби. Я вибрала саме три як приклад, і ми побачимо: перше, це теорія ієрархії потреб Маслоу, Альдефера і Макленда. Вибачте, зараз ми переходимо на цей слайд, почнемо з теорії Маслоу. Все це зображено у вигляді піраміди. Воно буде зображено у вигляді піраміди, але ми про неї трішки пізніше поговоримо. Потреби розташовані в ієрархії від низького до високого рівня. І тварини були мотивовані їх нижчими потребами, так, нижчими задоволеннями. Ну і ця піраміда, вона побудована, от в цьому випадку, вона побудована, звісно, для людини. Але є аналоги і для тварин, так? Враховуючи потреби людини, але можна сказати, що чим більш розвинені елементи вищої нервової системи, тим тварина здатна підніматися вище, вище по цих рівнях. Тобто перший рівень, він більш примітивний, так? Цікаво, що для тварин це все прийнятно.
Особливо добре це буде проявлятися у приматів, так що перший рівень такий він хоч і примітивний для всіх видів тварин, да, но може бути навіть на піку, да, особина, яка буде на піку самореалізації. І для тварин це те саме. Ну, наприклад, той самий левиний прайд, да, абсолютно йде ідентична піраміда. Я теж знайшла багато цікавого ще в статті, я вам дам її посилання, оце вона, да, це ієрархія потреб собак, до речі, вона на базі Маслоу, але вона і має там певні відмінності, ми до неї зараз повернемося. Поки що цей самий ієрархія потреб Маслоу, ну, п'ятирівнева ця ієрархія, ця піраміда на прикладі того самого левиного прайду, тобто все те саме, перший найнижчий рівень, фізіологічні потреби в просто, да, що ми обговорювали, їжа, вода, секс, сон. Другий рівень потреб – це безпека та захист, яка забезпечується саме самцем. Третій рівень – це потреба в любові, але ця любов мається на увазі прихильність оточуючих, тобто приналежність до певної групи і займати в цій групі достатньо високий рівень поваги. Четвертий рівень – це потреби, пов'язані з своїми досягненнями, тобто бути альфа-особиною, мати визнання, схвалення, закріпитися і не мати конкурентів. Да? Ну і вже найвищий рівень реалізації свого унікального потенціалу, тобто привести групу до успіху, да, серед інших прайдів привести до успіху. Ну, знову ж таки, ви можете перейти по посиланням, а от ця піраміда саме з цієї статті, зверніть увагу, це запатентований знак, хоча і взято з піраміди Маслоу, звісно, Маслоу піраміда, але перероблена на ієрархію потреб собак. Тут є деякі свої нюанси, тому що собаки – це домашні тварини. І тому у них трішки по-іншому складається потреба в соціалізації. Ми зараз поговоримо на прикладі собак і домашніх тварин. Зверніть ще увагу, що у мене є перекладений такий варіант цієї піраміди, хоча вона, звісно, була англійською мовою зі статті, яку я вам попередньо показала. Тобто з цією пірамідою, з цією ієрархією ми будемо зараз працювати і наступні заняття будуть базуватися на ній. Я навіть піду ще далі, давайте візьмемо до уваги, що згідно з теорією Альдефера, тварина має більш ніж одну потребу. А згідно з теорією Маклеленда, все може залежати від виду тварини та навіть породи. Це якраз добре видно на прикладах собак. Однією з потреб багатьох видів собак є рити землю. Да? А іншим тваринам да, потрібно бігати. Так от подивіться, як породи собак найбільш схильні копати. І дізнайтесь саме, чому вони це роблять, ви можете по посиланню. Взагалі я скажу, що собаки і кішки дуже відрізняються. І от зверніть увагу, як вони просто гуляють. Якщо ви навіть берете собаку на поводок, да, то пересувається вона переважно бігом. І от ви повинні себе підстроїти, да, до потреб цієї тварини. Бо навіть якщо вона дуже маленька, вона все одно буде біжати за вами, так? А якщо вона великого розміру, то якщо вона побіжить, то вам треба буде пристосуватися до неї, тобто вам прийдеться рухатись в її темпі. І чи витримаєте ви це? Оце питання. Хоча всі породи собак мають певні інстинкти копання або бігу, да, можуть дряпати або псувати підлогу, килими та ліжко, шукаючи спеціальне ідеальне місце. Немає сумніву, що деякі собаки, вони сприймають копання, вони більш трішки серйозніше, ніж інші породи. Да? Ми повинні пам'ятати, що якщо собака має гени копання, так,
В багатьох випадках ми, люди, розвинули цю природну рису самі, щоб ця здатність служила нашим певним цілям. Так? Це не винна собака, що наші цілі вони змінилися, і тепер ми їх тримаємо вдома, і копати вже не потрібно. Ці потреби необхідно враховувати, якщо ви хочете завести собаку. Я знову роблю вам посилання на сайт, де ви можете знайти. Це дуже хороший сайт, який може допомогти вам підібрати породу собак. Ми вже з вами говорили, що треба підбирати темперамент, ваш власний і самої тварини. Ну, крім того, ви ще бачите тут енергетичний рівень. До речі, до голосових сигналів, тобто наскільки вона балакуча, ця собачка, да? Здатності до тренування і для утримання в невеликій квартирі, тобто невеликому домі. Тут всі породи вже мають опис своїх потреб, рівня енергії, навіть просто дружелюбності, відкритості. Добрий сайт, можете його навідати. Ну, а таким ми дійшли до цієї піраміди. Це спрощена піраміда, ми будемо повертатися і до тої двогранної, і до цієї простенької. І на наступній практиці ми розглянемо рівні цієї піраміди більш детально. Ми будемо працювати, піднімаючись все вище і вище. Почнемо, навіть зараз почнемо з вершини. Я поясню, що таке буде дуже доброю собакою, але чому я обрала саме цей напрям? Причина в здатностях тварин, які ми вже обговорювали. Не всі тварини на планеті здатні досягти вершини цієї піраміди у своїх потребах. І не всім це потрібно, не всі цього хочуть. І хочу зауважити, що це можна сказати і про людей, звісно. Так? Не всі хочуть бути альфа-особиною, взяти на себе таку відповідальність, бути лідером, витрачати так багато енергії на то, для того, щоб втриматись на такому маленькому, да, піку. Я жартую про цей пік, ну давайте подивимось, от у мене є слайд, новий слайд про рівень бути дуже хорошим собакою. Тут я жартую про цей парфюм, хоча треба сказати, що запахи, звісно, вони дуже важливі для тварин. Да? Ми почнемо з 5-го рівня самореалізації собаки. Тобто бути дуже хорошою собакою. Для мене собака, яка знає, що вона дуже хороша собака, і досягла такої собачої нірвани з точки зору щастя, вони в себе впевнені, урівноважені, вони холоднокровні. Ми всі бачили фотографії собак після того, як їм сказали, що вони дуже хороші. Їх хвалили. Да? Вони знають, що вони хороші собаки. Це такі самореалізовані собаки. І тут навіть оця реклама кумедна. Допоможіть своїй собаці досягти 5-го рівня самореалізації, підвищивши її впевненість за допомогою. Тут рекламується одеколон для собак. Да, феромони мають значення у світі. Тваринному світі особливо, так? Ну і феромони ватажка, того, хто знаходиться на вершині піраміди та ієрархії в зграї, це особлива тематика. Про це ми теж ще будемо говорити. Бути альфа-самцем взагалі-то нелегко, звісно, це вимагає багато енергії. Я залишу посилання на цікаву роботу. Як ви бачите, це фемейл, тобто це альфа-вовчиця, в якій зафіксовано спостереження за вовками, причому в зграї, з військової точки зору, альфа-жінка була командувачем цієї зграї, а під її компаньйон, так, її пара, це альфа-самець, він був просто виконуючим офіцером.
Я, як завжди, залишаю посилання, ну це дуже цікава тематика, тобто вона була більш енергійна, ця самиця, і була, це дуже рідко зустрічається в зграях у вовків, хоча це не поодинокі випадки в тваринному світі, тобто не тільки чоловіки стають лідерами. Життя самця гієни, воно взагалі-то нелегке, тому що хоча суспільство плямістих гієн визнано найбільш соціальним з усіх м'ясоядних, воно також є ще і матріархальним. Великі за розміром самиці, вони домінують над самцями, тобто там зовсім інша ієрархія, таке групове життя також є надзвичайно змагальним. Воно не кооперативне. При цьому права на годування та спарювання надаються виключно тим, хто може перевершити своїх колег та своїх сородичів. Дізнайтесь, чому саме самки керують таким складним соціальною системою, да, складною соціальною системою гієн. Ну, якщо перейдете посилання, то ви дізнаєтесь більше. А ми продовжуємо рухатись по рівням. Багато хто не претендує на роль ватажка в зграї. І в цьому ми переконаємо знову ж таки на прикладі собак. Да? Ви часто чуєте, що собаки, які поводяться певним чином, вони діють домінанто або намагаються досягти домінування. Ось кілька прикладів обставин, коли собака часто. Да, коли часто називають домінуючими особами в сім'ї, да, в групі я там мовчу, давайте поговоримо про домашніх, да, ті, що живуть з нами. Якщо ваша собака тягне за повідок, тобто вона хоче домінувати, лідером бути, вести вас за собою, якщо ваша собака підстрибує до вас і навіть просто облизує вам обличчя, тобто вона намагається домінувати. Якщо ваш пес охороняє від вас їжу, іграшки, він говорить вам, що він господар цього. Тож ми спускаємось на рівень нижче, на четвертий рівень, бути просто хорошою собакою. Ну, не в нашому розумінні. Тут собака думає, не нашкодь просто, не нашкодь, і цього буде вже достатньо. Для деяких бути хорошою собакою означає зважати на те, що говорить ватажок з граї і виконувати команду за командою, і так це вже достатньо, це хороша собака. Ну і, звісно, вони чекають від нас схвалення, похвали, але можуть просто сказати, що давайте керівництво, нам цього буде достатньо. І от якщо ці дії не виконуються, да, вони достатньо задоволені своїм життям. Вони не претендують на домінування в групі, вони є частиною нашого життя, та їм подобається підкорятися, підкорятися власнику. Більшість собак мають такі вроджені бажання догодити своєму ватажку, хоча це бажання більш очевидне у деяких собак і деяких порід, ніж у інших. Та? От, взагалі собаки соціальні зграні тварини. І генетично вони запрограмовані на групове життя, де кожен член зграї має своє особисте місце. І, як ми вже знаємо, у кожній групі є лідер або голова, та? Може бути головна пара. А всі інші в групі мають ранг нижче, тобто вони підкоряються. Це дуже важливо у відносинах собака-господар. А краще сказати собака-родина. Да? Ми знаходимо ще один момент, який треба врахувати при вирішенні завести тварину вдома. Окрім, звісно, темпераменту. Ви, напевно, помічали, що собака, особливо самець, він вибирає, кому слухатись в сім'ї. Так, у неї один лідер, як правило, це буде чоловік. Решта кілька членів в розумінні тварини будуть або дорівнювати їй, або навіть бути нижче за рангом. Тобто це складні відносини. Да? І от теж стаття, яку ви можете навідати.
Це от саме роль цих лідерських відносин в тренінгі у собак і в формуванні групи. Бо тварина сприймає цю сім'ю, в якій вона проживає, це група, і вона сама знайде там собі своє місце. І це дуже важливі питання виховання собаки, особливо якщо ви є жінкою, так, власником собаки, самця, і я не жартую, в розумінні собаки самка не може бути альфою. Я даю кілька корисних статей, так, які ви можете застосувати в своїх лідерських здатностях, да, використати цю інформацію. Таким чином, непомітно, ми переміщуємося на соціальні потреби в спілкуванні і бути в оточенні подібних собі. Тобто ми проговорили про сім'ю. Якщо нема подібних собі, собака буде спілкуватися з оточуючими людьми. Причому багато хто вважає, що саме хижаки є одинаками в дикій природі, да, вони, ну, не дуже потребують соціальних таких контактів, да, де вони не завжди формують великі групи особин. Це, звісно, не стадо, да, там, де може бути сотні особин. І ми так окремо називаємо це групою або зграєю, але ми маємо на увазі те, що там невелика кількість особин. Ви знаєте про зграї вовків і навіть от колонії мурах, але як називається група котів? Ні, це не прайд, як у левів, а скоріше такий котячий клуб. Він називається клаудер. І я сама бачила таку групу, там було 13 кішок. І це важлива деталь, що саме кішок, так, групи складаються переважно з самиць. А самці, вони такі вільно переміщуються між цими групами. Так, ви можете почитати інформацію про котячі групи, хоча це, мабуть, поширеніший приклад. Кішка, яка живе сама по собі, гуляє сама по собі, але тепер ви знаєте, що це не так. У них теж є відносини. Навіть такі, да, складні відносини, ми спускаємось на рівень ще нижче, це є рівень суспільних потреб. Взагалі-то кішки, як правило, поодинокі, але можуть об'єднуватись, як ми сказали, да, в клаудери, якщо від цього залежить виживання. Насправді, ці колонії диких кішок є найпопулярнішим таким типом клаудерів. І хоча кішки живуть разом, полюють вони окремо. На відміну цих від зграй собак чи вовків, так, які об'єднуються, щоб полювати якусь здобич. Вони утворюють групу переважно для того, щоб захищатися, і от для такого соціального зв'язку. І навіть вони іноді додають таку руку допомоги для того, щоб, наприклад, виховувати кошенят разом, щоб зберегти їх життя або забезпечити захист. І от на прикладі кішок і собак ми бачимо цікавий факт формування взагалі зграї з особин свого виду або формування зграї, де безперечним лідером буде сама людина. І кішки це дозволяють, ви бачите, да? Не тільки цим котикам пощастило, тож вашій собаці теж пощастило, що ви ватажок цієї групи, де її люблять, де її захищають, де їй дають їжу. Наявність справжнього такого ватажка зграї дає вашій собаці або кішки почуття безпеки та щастя. В цьому випадку, наприклад, песикам, так, самому песику не обов'язково буде захищати себе, бути ватажком зграї, щоб досягти певного успіху. Тварини вже достатньо реалізовані, знаючи, що хтось головний справиться з цими потребами, да, які виникають. Тобто тут теж мотивація вже перекладається. Вони менш мотивовані, тому що покладаються на свого лідера. Так, багато тварин, що одомашнилися, саме, от бачимо,
ця піраміда, вона трішки перевернулася. Ми про це ще поговоримо. Ну, саме захист і доступність їжі, яку дає людина, стали факторами приручення тварин. Там не одинокі такі фактори, да, вони не такі конкретні, але про це ми поговоримо пізніше, і цей слайд ми просто ще побачимо, будемо його конкретно розбирати, чому піраміда стала навпаки, тому що тепер захист вже не є верхівкою цієї піраміди. Я хочу акцентувати увагу на утриманні тварин у неволі, саме тих, які потребують суспільства. Да? Якщо ми говоримо про те, що деякі тварини, ну просто навіть такі, що ми завжди їх вважали одинаками, вони потребують цього спілкування, так як кішки, а є ну, конкретні тварини, які суспільні тварини, да? Вони формують високоразвиті такі групи. Давайте проговоримо про цю тему. Це особлива тема, вона складна, і я взяла приклад дельфінів і дельфінаріїв. Ви знаєте, що зоозахисники останні роки, вони говорять про те, що тварини тримаються в непридатних умовах, адже їх утримують не в морській воді, а в штучно розведеному розчині. До речі, в Україні зараз закриті заклади зі штучною соленою водою і розрішаються тільки заклади з натуральною морською водою. На сьогоднішній день низка країн, це Бразилія, Коста-Рика, частина штатів США, вони повністю заборонили дельфінарії з будь-якою водою, як заклади, які не відповідають життєвим потребам дельфінів. Взагалі-то у світі по інформації з Google я знайшла десь 350 закладів таких, і дійсно поступово їх треба закривати. Але стає питання, куди подіти тварин? На це питання не дають відповіді, а саме воно є головним. Ну, давайте розберемось. По-перше, звичайно, більшість людей думає, що тварини, які 10 років тому виловлювалися в дикій природі, насправді вони народжуються в океанаріумах. Є багато тварин з зоопарків, які народжуються в зоопарках, їх потім передають в інші зоопарки. Тобто це вже відокремлена група, вона ніколи не була на волі, вони ніколи не бачили справжньої волі. Так? Вони або народилися в неволі, або потрапили туди після певних, ну, напишемо так, в лапках, врятування їх людиною. Я сама навідувала дельфінарії, бачила там трьох молодих тварин з матерями, тобто вони тільки народилися, буквально там декілька місяців, вони народилися вже в дельфінарії. Зоозахисники не кажуть, що такі тварини, вони не здатні існувати в дикій природі. Це замовчується просто. Друге питання, якщо не можна випускати, чому саме? Тому що ця тварина не знає, як полювати, як вести себе в навколишньому середовищі, в дикому, так, то вона, скоріш за все, буде з'їдена хижаками або просто сама загине. Так от, друге питання, якщо не можна випускати, то треба створити щось на кшталт окремого середовища, де ці тварини просто щасливо живуть, їх годують, за ними турбуються і так далі. Тобто щось як зоопарк. Але і тут є питання, щоб отримувати такі заклади, таких тварин в цих закладах потрібні великі гроші. Тварини все одно будуть розмножуватись, куди ж дівати потомство. Да? Хай, наприклад, вони не розмножуються і ну, да, природним шляхом підуть в життя, але залишаться в кінці кінців самотні тварини, які не можуть жити довго на самоті. І ми зараз розглянемо такі приклади. І є ще одне, саме те, що стосується нашої сьогоднішньої теми, це тварини з великим інтелектом. Але є таке питання, високорозвинені тварини, що потребують реалізації свого інтелекту, вирішення цікавих задач, це такі дельфіни, касатки, вони потребують не просто існування, де за ними їм забезпечують ту базу пірамідальну. Так?
оцю потребу в їжі, догляді і так далі. Їм потрібна оця соціальна оточеність, да, соціальність. І як це забезпечити, коли залишаються окремі особини, одинаки, їм ні з ким спілкуватися, так? Як це забезпечити? Хто саме це буде робити? Багато питань, які ми не обговоримо на цій зустрічі. Це краще обговорити нам з вами на окремій зустрічі. А зараз саме оцей приклад, саме закриття таких закладів призвело до того, що касатка, її звали Кіска. Це була остання жива касатка в морському парку Меріленд. Була названа вона найсамотнішою касаткою в світі після того, як стало відомо, що останні 10 років свого життя вона провела саме у цьому в бетонному резервуарі, де за нею піклувалися, її годували, але вона була одинаком. І тепер саме чому це трапилось? Про що мовчать зоозахисники? Давайте розглянемо її історію. І я коли її прочитала, я дійсно плакала. Давайте подивимось. Кіска була захоплена в 79-му році, коли вона була лише дитинкою, да, біля узбережжя Ісландії. І з того часу провела в полоні 42 роки. Бо Ісландія є однією з трьох країн, останніх у світі, наряду з Норвегією та Японією. Зверніть увагу, такі високорозвинені країни. Але вони все ще дозволяють комерційне китобійний промисел, да? Комерційний, тобто прибити когось і продати. Практика полювання на китів і дельфінів також ще продовжується в такій специфічній традиційній формі на островах Фарерських архіпелагу, да, на Фарерських островах. Давайте подивимось на ці слайди, які я знайшла просто в інтернеті. Тож, чому вона була захоплена? А саме те, про що треба говорити. Бо Ісландія та країна, що досі вбиває китів у дикій природі. І мати кіски була, скоріш за все, просто вбита. А сама кіска була дуже маленька, вона все одно загинула, то її якби врятували, в лапках, скажімо, люди. Так ось, про що треба говорити зоозахисникам? Може, треба спочатку розібратися з цією проблемою? І їй було лише 3 роки, коли Мерлен, це сіть Маріленд, да, це сіть океанаріумів, її викупили, і вона принаймні була там з іншими подобними собі. Вона могла спілкуватися. В неї, до речі, було 5 дітей, але всі вони, звісно, загинули по різним причинам ще в молодому віці. І один за одним загинули навіть всі кити в тому парку. І зрештою вона залишилася єдиною. До 11-го року вже цього століття, да, у кіски не було ніякої касатки чи будь-якого кита, з яким вона могла спілкуватися. І ця надзвичайна самотність, вона позначилась на ній. Були страшні такі кадри, де вона б'ється головою, да, оцей бетонний акваріум. На іншому відео вона там просто бездумно плаває по вольєру цьому. Касатки та дельфіни, всі китові, да, є одним із найрозумніших тварин у світі. Їм не можна жити без вирішення задач. Тобто це щось на кшталт одиночної камери. Да? Вони соціальні істоти, які вимагають багато взаємодії та спілкування, яких, на жаль, вирощені в неволі тварини не отримують достатньо. А ті, що виловлені в малому віці, не зможуть стати членами чужої групи, вони загинуть. Тобто це проблема набагато глибша, ніж просто закрити всі ці дельфінарії та океанаріуми. І це не одинокий випадок, взагалі досить поширений. От на цьому слайді це горила Іван. Це
Це справжня горила, вона жила в зоопарку Атланти, але на шляху до щасливого кінця він провів майже 3 десятиліття, не побачивши жодної собі подобної тварини. Перш ніж його перевезли до зоопарку Атланти в 1994 році. Після того, як він був схоплений ще немовлям на території сучасної Демократичної Республіки Конго. Ну, до речі, супутниця Івана, як повідомляється, була його близнюком. Вона померла по дорозі до США або незабаром після цього. І Іван, він виховувався вдома, поки він не став некерованим. Тобто його купила якась приватна людина. У той момент його, ну, скажімо, да, віддали до колекції тварин в цирковому торговому центрі, да, цирковий такий відділ в торговому центрі в Вашингтоні. І да, це така дивна історія. Справа в тому, що люди теж соціальні тварини, і одне з найстрашніших і таких найсерйозніших покарань, яке ми використовуємо, це позбавлення спілкування з собі подібними. Да? Це ув'язнення в одиночній камері. Але по відношенню до тварин, які не є злочинцями, це, звичайно, ну, крайня міра жорстокості. Я хочу, щоб ви подивились у ці короткі сюжети про тварин, про їх життя. Я даю посилання на них. Звісно, я взагалі проти такого утримання тварин, але, як ви побачили, зоозахист, він спрямовує свої зусилля, ну, трішки не в тому руслі. Боротися саме треба з вбивством батьків та виловом і незаконним перепродажем цих тварин, а не з тим, що дитинчан не вбили і не викинули вмирати без матері в дикій природі, а забрали і начебто врятували. Тобто проблема набагато складніше. Ну, ми переходимо далі, так? Ми переходимо на наступний слайд. Тепер ми знаємо, наскільки важливо бути в суспільстві, навіть для тварин, які ведуть от переважно доволі самотній спосіб життя. Є тварини, які люблять самотність. Це не означає, що ці самотні види живуть сумно або пригнічено, так? Тобто не всі хочуть спілкуватися. От, наприклад, качкодзюб. Ми вже тварину цю згадували, да? Вона така особлива, походить з Австралії, і він відомий дещо надзвичайним таким зовнішнім виглядом, з плоским роговим дзьобом, перетинчастими такими лапками, як у качки, да? А хвіст як у бобра. Крім того, качкодзьоби, вони відкладають яйця, але не, вони по своїй суті вони самці, так? Но можуть відкладати яйця. Більшу частину свого життя от качкодзьоби залишаються одинокими тваринами, хоча іноді їх можна побачити парами, але от саме це матер з дитинчам. І все це впродовж недовгого часу, просто декілька місяців, виховати потомство. Леопарди, вони теж такі холостяки в джунглях, лісах та савані. Ці великі котики відомі своєю красою та елегантністю. Вони є самотніми істотами. З іншими представниками свого виду вони зустрічаються лише під час спарювання або вже час, коли виховують дитинчат. І, зрештою, на відміну від багатьох інших великих котів, вони не формують ніякої зграї і успішно полюють самі. І ще один представник Австралії – це коали. І за своєю природою вони одинаки. Вони цінують спокій, вони завжди вибирають обійми з деревом, а не з іншою коалою. Так? І незважаючи на те, що коали доброзичливі, вони добре облаштували свої території, вони їх охороняють і вимагають відноситись до цих територій доволі, скажімо так, з повагою. Так? А самки коал зазвичай залишаються на одній території, а от самці вони подорожують, вони є мандрівниками. Ну, ще такі відомі одинаки – це всі ведмеді, від білого до бурого, воно полюбляють жити наодинці, по їх природі бути одинокими тваринами, бо, ну, розумієте, да, більшість видів вони просто з'їдять,
Крім того, ми ще поговоримо такі тенденції, як вбивство нащадків. Це окрема така тематика в природному, да, в тваринному світі. Тож вони такі одинаки. Ну і ще представники риб, да, є такі одинокі морські тварини, наприклад, крилатки. Вони настільки отруйні, що у них просто нема іншого виходу, як жити одиноким життям. Бо цей яд, він також, да, може вразити собі подобних істот. Ну що ж, ми переміщуємося далі. Ми вже закінчуємо нашу сьогоднішню зустріч. Ви пам'ятаєте ієрархію потреб, звісно, Маслоу. І виникло питання, на яке ми шукаємо відповідь, і ми будемо її шукати наступного разу. Чому одні тварини обирають суспільне життя, так? Іноді навіть з людиною, а інші, ну, скажімо, віддають перевагу самотності. Ми спустимось на один рівень і поговоримо про безпеку існування у світі, безпеку у групі, про всі позитивні та негативні сторони такого життя, бо багато чого є позитивного, багато чого негативного. Ну і як завжди, залишаю вам в описі до цього відео багато посилань. Ну і звісно, є що почитати. Це четверта глава. Це як зробити, да, вирішення проблеми, як розпізнати, який вид мотивації працює у тварини. Ну і ми зустрінемось наступного разу, де будемо обговорювати до кінця піраміду Маслоу. До побачення!